України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 72-й день героїчного спротиву українського народу. Разом зі своєю країною протистоїмо російській агресії, тримаємо оборону та працюємо на перемогу. Про головне на цю годину – далі. Ворог продовжує діяти підло, цинічно руйнуючи цивільну інфраструктуру Дніпропетровської області, зазначають у штабі оборони області. Наші захисники їм не по зубах, тож вони воюють проти населення. Окупанти знов обстріляли Криворізький та Синельниківський райони. У Покровську громаду прилетіла ракета, але впала вона у полі і нічого не пошкодила. Люди також не постраждали. На місці виявлено воронку діаметром 4 метри і глибиною 1 метр. Також, звісно, знайдено уламки від ракети. Крім того, орки продовжують обстріли з далекобійною зброєю прикордонних населених пунктів Криворіжжя. Поцілили з градів у Зеленодольську та Широківську громади. Влучили по двох селах. Проте ніхто не постраждав, вціліли й житлові будинки. Наші хлопці відразу дали гарну відповідь, результативну відповідь, скажімо так. Працюємо. Хлопці працюють, ми працюємо, допомагаємо наразі внутрішньо переміщеним особам працевлаштовуватися. Життя триває, шановні. Головне, не панікуємо, зберігаємо спокій. Це війна, складно, але ми переможемо. Я впевнений в цьому на 400%. Все буде добре, все буде Україна. Зафільмував повітряну атаку, потрапив на гачок правоохоронців. У Запорізькій області виявили чергового коригувальника вогню. Нагадаємо, 26 квітня чоловік зняв ворожий ракетний обстріл по Запоріжжю, а потім відправив відео своїм друзям та знайомим. За словами затриманого, він не думав, що ролик потрапить в проросійські пабліки. Тепер горе-операторами займається поліція. Затриманий у свою чергу закликає людей не повторювати його помилки. Призиваю. Если вы стали очевидцем подобного события, ни в коем случае не снимать это, не выкладывать, никуда не отправлять, потому что таким образом производится корректировка огня вражескими солдатами. Вот. И прошу вас, не повторяйте те действия, которые повторил я. Міжнародний координаційний центр з питань гуманітарного розмінування створили в Україні. Він працюватиме при Міністерстві внутрішніх справ. Про це повідомив голова МВС Денис Монастирський. Він зауважив, після одного бойового дня на певній території на її розмінування йде до 30 днів. Для Міжнародного координаційного центру з розмінування вже й символ обрали. Ним став відомий не лише на Україні, а й за її межами пес-піротехнік «Патрон» із Чернігівської області. На його рахунку вже понад 200 знешкоджень. Уражених мін у міністерстві зазначають, центр відкритий для участі представників інших держав і профільних міжнародних організацій. Зазначимо, українські землі від вибухонебезпечних предметів звільняє не лише Патрон на Чернігівщині та Вівчарка Харті на Сумщині. Лави чотирилапих захисників поповнив ще один розмінувальник – бельгійська вівчарка на прізвисько Алмаз. Службовий пес несе службу в одному з підрозділів командування сил підтримки ЗСУ. Він допомагає саперам і ДСНСникам знаходити рашистські подарунки. Алмаз тільки почав працювати, але вже продемонстрував свою ефективність та здобув серед саперів повагу і авторитет. У відомстві кажуть, на рахунку Алмаза вже не одна знешкоджена протитанкова міна. Підтримай, зроби внесок. В Україні запрацювала глобальна ініціатива президента України Володимира Зеленського «United 24». Вона має об'єднати людей в усьому світі в бажанні допомогти Україні. Окупанти руйнують українську інфраструктуру, обстрілюють лікарні, крадуть обладнання, мінують території. Частина українців змушена жити в умовах гуманітарної кризи. Зробити свій внесок у перемогу світла над темрявою може кожен. Для цього потрібно перейти на платформу «United 24» та зробити благодійний внесок за обраним напрямом. Гроші підуть на закупівлю ліків та транспорту, відновлення мостів, доріг, будинків та медзакладів. Буквально декілька кліків, і кожна людина може долучитися до того напрямку, який вважає ця людина найбільш корисним саме зараз і саме для себе, бо щомісячно Україна потребує до 7 мільярдів доларів на покриття дефіциту державного бюджету. І загалом вже прораховано більше 600 мільярдів доларів на відновлення того, що російська армія зруйнувала. Просто уявіть цей масштаб. Тому кожен прояв підтримки, кожна щира допомога Україні мають значення.
Зелене світло. Транспорт, що доставлятиме у Дніпропетровську область бензин, газ та дизель, на блокпостах пропускатимуть без черги. Відповідне розпорядження підписав голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Крім того, автівки з пальним зможуть пересуватися територією Дніпропетровщини під час комендантської години. Двоє хлопців з Маріуполя освоюють підприємництво у Дніпрі. Ростислав та Іван продають на вулицях міста домашній лимонад та мохіто. Всі вторговані кошти віддають батькам на речі першої необхідності. Їхні коктейлі без хімії, барвників та зроблені з любов'ю. А ще в малих навіть уже є постійні клієнти. Про юних бізнесменів та де ж придбати бадьористий напій від маріупольців – далі наші журналісти розкажуть. Знайомтесь, це брати Ростислав та Іван. Їм 11 та 10 років, і вони приїхали до Дніпра з Маріуполя. Одного дня старшому спало на думку продавати домашній лимонад, а виручені кошти віддавати батькам на продукти та одяг. Ростик підложив мені зробити бізнес із лимонаду. Рідні підтримали ініціативу хлопців, особливо бабуся. Бізнес-жилка передалась малим саме від неї. У Маріуполі жінка мала невеличке ательє. Рецепт хлопці знайшли в інтернеті. Потім юні підприємці придбали газовану воду, апельсини, лимони та цукор. І вони посчитали, що при вложених, скільки там повинно було бути, 67, по-моєму, вони заробляють 100. Практично 50%. Всі одобрили, всі ж бізнесмени-предпринимателі, тобто всі считать вміють, сказали, да, вполне собі нормально. Перша партія була пілотна. Її продегустували рідні. На смак сказали не гірше магазинного, а ще без хімічних барвників і з натуральними складниками. Спочатку хлопці вичавлюють половинку лимона та апельсина. Потім от то, що там готується, заливається сюди, і потім заливається, перемішується, заливається в бутилку. І туди вже додається мінеральна вода. Ми робимо завжди свіжий лимонад, ніколи він у нас на другий день не залишається. Ми його або самі випиваємо, якщо не все продали, або у нас все покупають. Продавати напій хлопці вирішили в стаканчиках – по 10 гривень за один. На пляшках власноруч вивели слова «лимонад» та «мохіто». Спочатку покупців було небагато, поки на юних підприємців не натрапила Ольга. Вона поверталась додому, побачила хлопців, які торгували лимонадом, і це вразило жінку. Ольга вирішила поділитися історією Ростислава та Івана з Маріуполя в себе в соцмережі. Пішла додому, я плакала, тому що в мене є такий же самий такого віку синочок, і я уявила, якби ми були десь в якомусь іншому місці. І моя дитина отак би стояла. Гордість це таке за дітей, що вони отакі от молодці, не дивлячись на таку важку ситуацію, що в них в сім'ї, вони старались, намагались щось робити для цього. Історія маріупольців, які продають лимонад, розлетілася по Фейсбук. І тепер про хлопчиків знають дніпряни. Так у малих підприємців з'явились постійні клієнти. Настоящий лимончик сладкий. Клас. Молодці, що сказати, молодці, ребята. Дай вам Бог здоров'я. От ви маленькі такі, вже такі взрослі. Просто настоящі герої. Придбати домашній лимонад у Ростислава та Івана можна на перехресті вулиць Калинової та Образцова. Саме там їхня торговельна точка. Виходять на роботу хлопці з 16 до 17. Лада Донець, Максим Іщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація на останок. Сьогодні в Україні відзначається День піхотинця. Наші мужні, сильні і незламні захисники боронять Україну, несуть мир та спокій в кожну домівку і щодня наближають нас до перемоги. Продовжуємо в них вірити і допомагати на своїх фронтах. Все буде Україна!